Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. Сьогодні, як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. І сьогодні в нас досить почесний гість, якого я рада вітати. Це Пишнєв Сергій Миколаєвич, керівник судномодельної лабораторії Миколаївського обласного центру технічної творчості учнівської молоді, а також завідуючий кафедрою дизайну в Миколаївському університеті кораблебудування. Але це ще не все, тому що він же голова обласного осередку Федерації судномодельного спорту. Ось. Так. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Ви сьогодні можете нам з різних боків відкрити одну ту саму тему, про яку ми сьогодні говоримо, але більше закцентуємося сьогодні на обласному центрі технічної творчості, на позашкільній освіті, на позашкільній роботі, як це все розвинено в області, в обласному центрі, зокрема. Але спочатку мені особисто захотілося вам задати питання, адже ви більше завідуючи кафедрою, ви більше працюєте там як науковець, студентами, навчаєте вже фахівців. Чому співпрацюєте і почали працювати ще й в обласному центрі технічної творчості? Дуже цікаве питання. По-перше, доброго дня всім телеглядачам. От сьогодні канун жіночого свята, і ми ще повернемося до цього. Але ж на питання, чому? Ну, по-перше, тому що як спортсмен, як керівник гуртка, я працюю з середини 70-х років. А завідувачем я став всього. А, у вас все навпаки. Все навпаки. Тобто це якби підростання від студента, спортсмена, науковця, а потім вже, так би мовити, завідуючий кафедрою. Тоді трошечки інакше сформулюємо питання. Чи стало те, що ви почали працювати ще із студентами, якось змінило вашу роботу з учнівською молоддю? Ну, як би мовити, воно не змінило, воно злило в єдиний такий процес, який переходив від мене особисто до роботи з іншими спортсменами, з іншими підростаючими молодими гуртківцями. І ви знаєте, от що йдеться до обласного центру. В цілком от нашою темою сьогодні це огляд позашкільних заходів в нашому місті, в нашій області. І, так би мовити, така картина, які перспективи у цього напрямку. Ви всі, шановні глядачі, розумієте, що крім школи, поза школою, наші діти, наші дітвора, вони потребують теж уваги і такого концентрованої уваги, щоб вони не гаяли часу задарма, а придбали якийсь фаховий напрям чи спортивний напрям. І тому люба спортивна секція, спортивно-технічна секція, в якій от я викладаю і мої колеги, це такий осередок мозгового розвитку, уваги до дитини. І це поле, в якій дітвора знаходить, дуже часто знаходить нові напрями для свого саморозвитку і подальшого вибору професії, і, так би мовити, определяється з подальшою стежкою в житті. Це дуже важливо. А скільки до вас приходять діти? В якому віці? Ну, от у нас судомодельних три гуртки. Це кожен гурток від 10 там, до 12-11 чоловік, осіб. Крім того, в центрі працюють ще 41 гурток. І технічного напряму – це авіа, традиційне авто, ракетні моделі, початкового технічного моделювання, м'якої ігрушки, дизайну і ще багато-багато інших гуртків.
Це частина їх зосередена на, так би мовити, центральній площині, площадці, це на Кур'єрському переулку 5, а більш 20 осередків працюють на містах у школах міста. Ну, на жаль, от сьогодні така картина, що позашкільних закладів, які підтримуються державою, міськвиконкомами і облвиконкомом, це тільки городська станція юних техніків і обласний центр, ну, бивший обласний, обласна станція юних техніків. Ну, в цілому це близько там 80 гуртків і, як то кажуть, краплина в морі. Ну, а взагалі ви можете охопити всіх бажаючих займатися? Звісно, ні. Ми діємо багато. Ці 40 гуртків вміщують близько 1200 осіб. Але ж порівняйте це з численністю наших учнів. Ну, скажімо так, від там 4-го, 3-го до 10-го, 11-го класів. Під спір'ям є традиції от, привчати і заохочувати дітлахів до Малої академії наук. Це такий перехідний стежок, який пов'язує значить, бажання молодих людей із їх подальшою освітою. Багато хто проходить систему нашого підготовки технічної творчості, приймає участь там у змаганнях і так далі. А потім і десь куди навчатися далі, чи в коледж, чи значить, в інститути, чи в університети, в тому числі і в кораблебудівний інститут, точніше кажучи, кораблебудівний національний університет імені адмірала Макарова, як він зветься на сьогодні. І от ця зв'язка молодших, середніх та подальшому студентських років, вона дуже важлива. Чи багато дітей проходять саме от всю цю зв'язку? От, на вашій пам'яті, скільки ви викладаєте? Я вважаю. Чи ну, приблизно який відсоток дітей все ж таки залишаються у цій галузі як професії? У відсотках це ну, важко зрахувати, але на моїх очах, на моїй пам'яті це кілька десятків. Це більш двох десятків хлопчиків, які закінчили навчання у обласному центрі, в гуртках, не тільки судомодельному, це і авіамодалісти, і автомодалісти. І потім успішно навчаються і вже закінчили навчання у лавах студентів значить, кораблебудівного університету. Але не тільки. Це і політехнічний коледж, це і аграрна академія. Тобто вони вступають в лави студентів за своїм бажанням. Ніхто, так би мовити, їх ну, насильно за руку не веде, тому що потреба знань і впевненість в своїх силах після закінчення вузу – це дуже важливо. Зараз багато хто може сказати, що якби кораблебудування в місті корабелів, яким завжди вважався Миколаїв, воно фактично не розвивається. І чи мають перспективу ті молоді люди, які обирають такий фах? Дякую за питання, бо це таке болісне питання для багатьох батьків, поперед усе, бо молоді ну, не зовсім, може, реально уявляють собі подальші перспективи, але ж, маючи статус національного університету, от, навчання продовжується не тільки, так би мовити, взираючи на внутрішній ринок робочої сили, потреб судобудівної галузі України, але ж в мировому, як кажуть, масштабі, судобудівна галузь – це дуже розвита галузь від крайнього півночі, крайньої півночі до тропічних широт. І тому, якщо студент має тверду, високу базову підготовку у фаховому напрямі, знання мови,
перш англійської мови, комп'ютерної грамотності, він може виходити, сміливо виходити на міжнародний ринок труда і одержувати там більш-менш достійне, так сказати, посаду в якійсь фірмі, яка займається безпосередньо тим напрямом, який він закінчив. До відома, от, завдяки такій праці адміністрації вузу, ректора вузу, університет одержав міжнародні сертифікати якості за маркою ISO 9001 від французького Veritas. Має сертифікат якості від європейського міжвузівського об'єднання, які дають право випускникам нашого університету майже без додаткових екзаменів, без додаткових іспитів приступати до роботи в більшості стран, у більшості фірм. Але ж кваліфікаційні екзамени завжди є, і вони ніхто їх не відміняв, як то кажуть. От як завідуючи кафедрою дизайну в університеті, хотіла б вас запитати, я колись була присутня на виставці робіт ваших студентів, це було не так давно, і ось мені цікаво, вони можуть потім використовувати свої знання, вміння і навички, таке формулювання традиційне для педагогів, в професії дизайнера цивільного, так би мовити, дизайнера не кораблебудування? Ну, точніше кажучи, він і є цивільний. Основний напрям підготовки – це інтер'єр приміщень і, так як би мовити, предметний дизайн. Тому я не бачу, як то кажуть, препятствий для такого, перешкод для таких трудовлаштування. Більш того, якщо взяти статистику випускників, от за 12 останніх років було випущено близько 200 фахівців, бакалаврів, які працюють і в Миколаєві в місті, і в межах України, і поза межами України, в Росії, в Канаді, і в Польщі, і в Чехії, і багато де. Близько 65-70% якраз працюють за професією. Ті, у кого, як то кажуть, не склалося йти фаховим шляхом, ну, це, як то кажуть, ринкові можливості великі, і вони шукають собі роботу, виходячи з тих обставин, в яких вони попали. Але підкреслюю, що близько 70% – це наші безпосередньо дизайнери. От, деякі з них виходять на міжнародний рівень. І от, ну, не тільки тому, що вони працюють за кордоном, а вони беруть участь у міжнародних проєктах. По-перше, це дуже важливо, бо це дає нам змогу тримати планку на міжнародному рівні і знати вимоги, що хочуть від нас замовники і що ми потребуємо, що ми можемо їм, так сказати, запропонувати у наших випускниках, по-перше. А наскільки от документально, можливо, передбачена наступність і взагалі в роботі передбачена наступність між обласним центром технічної творчості і в подальшому університетом, наприклад? Ну, як то кажуть, можна було би послатися на формальні, так сказати, вимоги. Це є там договір про співпрацю, який передбачає, так би мовити, зелену стежку вступу до вузу для тих людей, яких ми рекомендуємо як визначених гуртківців, як би мовити, які вже заслужили повагу з боку викладачів. А з другого боку, ми дуже уважно придивляємось до кожного
вступаючого абітурієнта, щоб, як би мовити, попередньо визначити його преимущества, переваги, і таким чином дати йому напрям до спеціальності. Тим більше, що у нас дуже такий обмежений набір, це група 25 учнів, бажаючих, ну, як опит показує, звісно, більший, там і 30, і 40 осіб. І не всі можуть попасти не тільки на державну форму, на державну заяву, і на контрактну форму. От. І ми не тримаємо курсу на звеличення набору і звеличення випуску. Як то кажуть, краще, не кількість, а якість, краще так? Менше, та краще, да, краще, ніж великий випуск. Тим більше, що база для навчання, вона теж має свої межі. І якраз от 25-30 осіб є тою цифрою, яка нам дає шанси випускати більш-менш підготовлений контингент. А от коли до вас приходять учні, учнівська молодь саме в гурток, в лабораторію, скажіть, будь ласка, чи потрібні їм якісь особливі якості, які дають не тільки, ну, які, якщо докласти до бажання дитини, вони дадуть в майбутньому успіху цій спеціальності? Ну, як в будь-якому фаховому закладі, якщо ви бажаєте стати музикантом, треба звісний талант до цього. Так і у нас. Приходять десятки, залишаються, ну, окремий відсоток від цього загальної кількості осіб. Тому що увага, бажання зробити щось нове, пошуки, робота з літературою та кресленнями. Все це потребує, ну, звісно, складу характера, і не всі, як то кажуть, почувають себе комфортно. Кілька занять, і учень має вже думку, що не туди він попав, що десь, може, на спортивну секцію, чи на комп'ютерний дизайн, чи ще кудись. От. Від особливості от гуртків нашого напряму – це перетворення ідеї до конкретного виробу. І скільки от часу триватиме від ідеї до виробу? Це дуже вопрос, маючи широкі рамки. Це може бути кілька тижнів, це може кілька місяців, а іноді і років. І треба мати витримку, щоб довести це до кінця, так? Витримку. Ті бажання, які в початку процесу не зовсім можуть зівпадати з тим, що на кінці вирисовується, так би мовити. І наша основна задача як керівників гуртків – це направляти, допомагати і контролювати цей процес, щоб він був і досить безпечний. І саме головне, щоб все ж таки перша ідея, перше бачення, воно більш-менш співпадало з кінцевим результатом. А наприкінці процесу, от, наприклад, нашого судомодельного напрямку, це моделі кораблів. І діючі кораблі, які на змаганнях приймають участь, і кораблі, так би мовити, такого декоративно-настольного напряму. І чим більше учень працює, тим більше і вище якість його творчості. А скажіть, будь ласка, от ви говорили, ми говоримо про особистості
про особливості особистості учня, які до вас приходять, і якісь певні якості. Якщо дитина хоче займатися музикою, але не має ідеального слуху, то слух, в принципі, протягом занять він розвивається, якщо є задатки і бажання, і працездатність. А от чи можна розвинути ту сконцентрованість уваги, чи можна витримку розвинути завдяки вашим заняттям? Звісно, звісно. Більшість навиків і навичок розвиваються і підвищують свій рівень і статус. Ну, як це я вже казав, що це визначається буквально на перших заняттях, там, 3-5 до 10 занять, тобто місяць такої праці концентрованої, і, в общем, взагалі вже видно, чи буде прогрес такий, чи складається враження, що, як то кажуть, учень не туди попав. І він вже рівнодушний, і, так би мовити, неактивничає. А без цього результатів не буде. Ну, я ще це саме кажу про статистику цього процесу. От з 10 учнів, які приходять, ну, умовно кажучи, 10, які приходять кожного року, залишається 2-3 учня, тобто до 30% від першої цифри. І нікого не пугає, так би мовити, ця велика текучка, бо залишається краще, і з них формується, так би мовити, гвардія, які потім роками підвищують майстерність, становляться кандидатами в майстри спорту, майстрами спорту міжнародного класу, і є сьогодні є гордістю і лицем нашої федерації на міжнародному рівні. Ну, я назву кілька цифр, і ви зрозумієте, що... А хотілося б ще почути, крім цифр, якісь імена, які на сьогодні, тому що, я думаю, що діти, які вас займаються і будуть вас дивитися і дивляться, то вони захочуть про себе почути. Ким би ви могли сказати, що це на сьогодні гордість нашої лабораторії? Ну, дивитися, от взяти старше покоління, які сьогодні це керівники, це Крутоголов Юрій Леонідович, майстер спорту. Це Гурський Олександр Григорович, теж майстер спорту. Це Завізіон Юрій Леонідович, майстер спорту. Це Пастикін Сергій Миколаївич, міжнародний майстер. Це Меркушев Олександр, міжнародний майстер. Це Козила Юрій, міжнародний майстер. І ще багато можна підрахувати. Іщик Володимир, майстер спорту і так далі. Це ціла плеяда. І ми зараз от вже поставили таку задачу, як то кажуть, ребром, написати історію. За 70 років обласного центру через нього пройшли тисячі і тисячі народу. І деякі з них заставили такий яркий слід, послід після себе, і вони ще живі, як то кажуть. І поки живі, ми вшануємо. І вони можуть розказати, да, вони показати, можуть розказати, дати досвідом. Фотографії, які, так сказати, кінофільми є, зняті про окремі змагання і в цілому про історію центру. Цей рік, взагалі кажучи, такий юбілейний. 70 років от обласному центру, 90 років науково-технічному поток діяльності в Україні в цілому, ну це в Києві, там на державному центрі святкувати, і по всій Україні це ж будуть заходи восени. А в червні, от в червні місяці у нас 70 років, так що милости просимо до нашого центру, це, як то кажуть, на одному кварталі майже живемо. Так що будемо із радістю бачити вас у себе в гостях. От я вважаю, що там будуть, ну, заходи такі, що можна буде зняти репортаж і показати наочно, як це в дійсності все просувається. Ну, я дякую сьогодні, що ви сьогодні завітали до нас у гості і поділилися своїм досвідом. Я нашим глядачам представляю ще раз, що з нами був сьогодні Пишнєв Сергій Миколаївич, керівник судно
модельної лабораторії Миколаївського обласного центру технічної творчості учнівської молоді. Ще півхвилини, користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх робітників позашкільних і шкільних заходів, і робітників вищої школи, і з наступаючим святом, жіночим святом 8 березня. Сподіваюся, що це не останній рік, цей праздник весни. Це є дійсний праздник. Спасибі за увагу. Дякую вам. Я думаю, що всі оцінили жінки тих закладів, які ви сьогодні назвали. Я також вітаю всіх з наступаючим святом. Весняного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей.